Спершу волонтерів, згодом взяв зброю до рук. Запоріжець Роман Марченко пішов служити добровольцем торік у квітні. Вступив до лав ЗСУ. Запропонували в Житомирі, організувалась бригада, перша бригада спецпризначення імені Івана Багуна. І нам запропонували організовуватися 518-й батальйон «Дике поле». Роман розповідає, виконував бойові завдання на Херсонському, Донецькому та Харківському напрямках. За службу нагороджений званням захисника вітчизни. Втім, торік, 22 липня, штурмуючи Ізюмський напрямок, дістав поранення. Прилетіла міна, осколкове поранення в ногу, контузія була. Після того я прийшов в 3 госпіталі і лікарня ще була. Контузія і поранення були середньої тяжкості, але наслідки були такі важкі. В нозі були тромби, обірвались, вони забили легені на 50%, забили артерії легенєві. І тому мене списали з армії. Роман розповідає, ще до Великої війни хотів стати капеланом, а під час служби його бажання тільки посилилося. Каже, після того, як дістав поранення, зрозумів, час настав. По-перше, це процедура в церкві, це треба, щоб пастир церкви рукопоклав, тобто церква дала згоду на капеланство, тебе призначили капеланом, тоді треба пройти курси. Їздив до Києва, пройшов курси капеланства, там триденні. Получив свідоцтво капелана. Капелан розповідає, на передовій часто трапляються випадки, коли рятує лише віра. Каже, так само сталося і з ним. Якщо б я не був поранений і повернувся тоді до себе в той лагерь, де ми були, після штурму цього, на другу ніч прилетіла в мій бліндаж, де я ночував, де я міг спати. Прилетіла міна 120-та і бліндаж повністю зрівняла з землею. Господь мене вчасно вивів. Через це поранення він мене вивів. Я не загинув. На фронті важко не тільки фізично, а й морально, розповідає Роман. Каже, його місія – духовна підтримка військовослужбовців. Кожну секунду може прилетіти снаряд, може прилетіти ракета, може прилетіти і міна, і все, що хочеш. Можна підірватися на розтяжки, тому кожен розуміє, що напередку немає невіруючих людей. Всі моляться, всі моляться. Моляться своїми словами. Без Бога можна жити, вмирати страшно. Знайти слова підтримки для захисників Роман вже встиг на Лиманському, Степногірському, Гуляйпільському, Оріхівському напрямках. Чоловік каже, капелан повинен вміти все – і словом підтримати, і підставити плече у разі небезпеки. Він і копає, він допомагає побратимів, і може не перев'язати побратима в випадку поранення, і витащити побратима, і допомогти з боєприпасами, піднести і воду, і поїсти. Ну, тобто, це той же воїн, тільки що не стріляє. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.